20 тисяч євро за 3 місяці. Стільки зібрали наші волонтери на апарат для реанімації немовлят. Головні донори – українці за кордоном. Сучасний монітор добродії передали одній із дніпровських лікарень. У чому його унікальність, розкажемо у наступному сюжеті. Цій крихітці лише кілька днів. У хлопчика вроджена пневмонія. Аби контролювати його стан, немовля під'єднали до апарату для реанімації – капнонграфу. Можна бачити на дитині наклеєний датчик. Він з'єднаний безпосередньо з монітором. На екрані монітора ми маємо декілька цифри, найбільш важливі – це рівень кисню, напруга кисню в артеріальній крові. Капнонграф нового покоління лікарню передали волонтери благодійного фонду «Для тебе». Вартість апарату – 20 тисяч євро. Добродії збирали кошти за кордоном 3 місяці – на благодійних концертах та виставах. До доброї справи долучилися українські лікарі, музиканти та актори, які зараз перебувають у Німеччині та Канаді. 9 місяців ми його чекали. Збір був дуже важким, але ще більш часу ми чекали моменту логістики, щоб його діставили сюди. І нарешті він працює і допомагає рятувати життя. Такий сучасний апарат для реанімації у Дніпрі єдиний, а в Україні їх всього 2, кажуть лікарі. Монітор має велику пам'ять, що дозволяє в режимі реального часу відстежувати, як протікає захворювання, і зберігати показники для аналізу. Цей монітор важливий, дуже важливий у пацієнтів з нестабільною гемодинамікою, з важкою дихальною недостатністю на фоні ШВЛ. Особливо це важливо у дітей дуже маленьких, з екстремально низькою масою тіла. Підключена крихітка до такого монітора, поки її стан не стабілізують. Якщо показники виходять за норму, апарат дасть звукову тривогу. Ще один важливий фактор, кажуть медики, монітор не травмує дитину, бо не потребує проколу. Дитина повинна бути спокійною, так? А спокій, любов і ласка пришвидшують одужання. Працюють волонтери з лікарнею вже 3-й рік поспіль. Під час війни, кажуть, обсяги підтримки не зменшили. Продовжують допомагати ліками, обладнанням та витратними матеріалами. Саме ця наша праця разом з лікарями сприяє тому, що діти мають дуже низькі шанси на подальшу інвалідність, захворювання хронічні. Тобто у нас діти виздоровлюють і мають шанс на здорове дитинство. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».